Чоловіку, що погрожував підірвати міст метро у Києві, загрожує довічне ув'язнення. Про це повідомило у нас поліції. Правоохоронці не виключають, що затриманий був під дією наркотиків. Рух через міст відновили напередодні о 9-й вечора. Спецоперація тривала кілька годин. Врешті силовики пішли на штурм і затримали терориста. Нагадаю, чоловік зупинився посеред мосту метро, погрожував підірвати його та здійснив кілька пострілів. Через надзвичайну подію у столиці виник транспортний колапс. Він бувший військовослужбовець, було звільнено його. 3 місяці тому в нього вже вилучалась вибухівка, тому ми цілком вважали і були впевнені на етапі операції, що його погрози реальні, і виходячи з цього планували всі свої дії. Ніяких нерозумних вимог, ніяких якихось зв'язних думок від нього не було.